Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після появи у соцмережах відео, де зафільмована бійка людей у камуфляжі з цивільними, подію прокоментували у поліції Дніпропетровської області. У четвер, 20 червня, народний депутат Микола Тищенко приїхав до міста Дніпра, щоб, за його словами, перевірити інформацію про діяльність ботоферми та кол-центрів, які здійснюють шахрайські дії проти українців. Під час його перебування у місті трапився інцидент із бійкою, в якій начебто брали участь охоронці нардепа. Як видно на опублікованих у місцевих пабліках кадрах, троє чоловіків у військовій формі на центральному проспекті міста жорстко скрутили чоловіка. Згодом його руки скували кайданками та завдали ударів затриманому біля людини. В кайданках на одному з наступних відео з'явився нардеп Тищенко. На відео, яке записав у Дніпрі сам народний депутат, він розповідає про припинення роботи чотирьох ботоферм, в яких працювали близько 300 людей. За його словами, всі вони були затримані. З ними працює поліція. Про інцидент у центрі міста Микола Тищенко не згадує. Після появи у соцмережах відео, де зафільмована бійка людей у камуфляжі з цивільними, про подію прокоментували в поліції Дніпропетровської області. На місце виїжджала слідчо-оперативна група. Зараз з'ясовуються обставини, повідомила ТСН-ЮА речниця ГУНП у Дніпропетровській області Ганна Старчевська. За припущеннями автора відео, убійці, яка схожа більш на затримання, начебто беруть участь охоронці нардепа Миколи Тищенка, але помічниця нардепа Еваліна Андрієвська у коментарі для ТСН-ЮА відповіла, що Миколи Тищенка немає охорони. Тим часом у поліції Дніпропетровщини повідомили, що встановлюють особи всіх учасників конфлікту. Нагадаємо, раніше журналіст-розслідувач Михайло Ткач повідомив, що вночі до його готельного номера в Ужгороді навідався наряд поліції через заяву народного депутата Миколи Тищенка про нібито переслідування. У той же час військові заткнули нардепа Тищенка, який хоче заборонити військовим висловлювати свою думку у соцмережах. Український військовослужбовець від імені побратимів записав звернення до народного депутата від «Слуги народу» Миколи Тищенка. Нардепа закликали припинити піаритися на війні та відмовитися від мандата, оскільки парламент із цього вийшов, на його думку, військових не дуже добрий. Про це йдеться у зверненні, яке з'явилося в інстаграм одного із захисників України, якого звуть Євген. Він переконаний, ресторатора діяльності вдавалася Тищенку набагато краще, ніж законотворчість. Так, військовослужбовець із псевдотаєць вимагав у Тищенка видалити розміщений нардепом запис, зроблений воїнами, які звільнили Гоптівку на Харківщині. Незважаючи на те, на відео захисники чітко кажуть, що є бійцями 131-го батальйону тероборони з Києва, Тищенко навіщось приписав їхні заслуги зовсім іншому підрозділу батальйону штурму. Так ось, Коля, це не батальйон штурму, це був загін Гюрза із 130-го батальйону Київського, до речі. Може, ти видалиш це відео, поцікавився автор до звернення, який звільняв Гоптівку в складі загону, заслуги якого Тищенко легко і невимушено приписав іншому підрозділу. У коментарях припустили, що Тищенко, який постійно намагається піаритися на темі війни, навіть не спромігся подивитися опубліковане відео, оскільки не помітив того, що бійців на ньому називають свій підрозділ. Ба більше, як стверджують користувачі у коментарях до звернення, після заклику таєця Тищенко не перепросив і не вилучив відео, а просто закрив коментарі Коля. Замість видалення відео обмежив коментарі, щоб там не навалювали, пише один із коментаторів. Таєць також закликав Тищенка припинити піаритися на війні. Блять, може досить уже піаритися на війні, а ти ж хороший ресторатор. Котлетки там, усі справи, навіщо тобі ця Верховна Рада? Не твоє це, не твоє, резюмував воїна. У підписі до свого звернення таєць, який звільняв разом із побратимами Харківщину, написав: «Дістали політики, які піаряться на війні та чужих заслугах, набиваючи собі бали для наступних виборів до Верховної Ради». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!